Друзі, привіт! Ми починаємо черговий ефір, черговий прямий ефір Аграрного фронту. Дайте знати, чи вас чутно, чи мене чутно, чи видно. Друзі, привіт! Ми починаємо черговий ефір, черговий прямий ефір Аграрного фронту. Дайте знати, чи вас чутно, чи сам себе чую зараз по другому каналу. Так, що там у нас в чаті? Бачу, з нами Миколай Косолап. Чекаємо на цікаву зустріч і інформацію. Да, сьогодні у нас буде цікава зустріч з цікавою людиною. Сьогодні в гостях у прямому ефірі Аграрного фронту Кіт Бернс, фермер із Небраски. Кит Бернс не тільки фермер, він і підприємець, він співвласник компанії, яка займається як вирощуванням, так і приготуванням суміші покривних культур. І Бернс також є викладачем. Він в університеті Небраска якраз викладає покривні культури. Ми вітаємо вас, Бернс, в цьому прямому ефірі. Ніла, ти чуєш? Переклади йому. What Mikhailo just did, he wanted me to translate, but he presented you. He talked about you being a farmer. He talked about your role in your Green Cover company, and he talked about the fact that you do coursework at the University of Nebraska on cover crops. Okay, thank you. В нашій країні, да, і сьогодні мені допомагає Ніла Мартинюк. Це американка українського походження. Багато людей її знає як експерта по комунікаціям, яка довгий час працювала з Агросоюзом. Just so you know, Keith, Mikhailo just presented me. He just said, I've been the communications link, and for many years I worked for Agrosoyuz in Ukraine, and I'm a Ukrainian American. Нілу постраховує ще Віктор Філатов, український фахівець, якого теж багато знають. Якщо вдруг якісь будуть проблеми з найменуванням якимось і так далі, вона попросила його допомагати. And Keith, Mikhailo also introduced Victor Filatov, so if there are any agronomical needs for further interpretation, Victor is there to support me in making sure we get across what you're trying to get across to the listeners. Okay, good. Ми колись зустрічалися з Кітом Бернсом в 21-му році. Він приймав участь як спікер в конференції «Лабораторія наутіл». Mikhailo had the opportunity to interact with Keith when Keith Berns was a presenter at the No-Till Lab in year 2021 in Kyiv. Я ніколи не думав, що нам прийдеться зустрічатися в такий незвичайний час, як у нас зараз в країні. I never even imagined that we would meet again in this very difficult, unusual period that we're experiencing in Ukraine. У нас сьогодні 110-та доба активної фази восьмирічної війни Росії проти України. Today is day 110 of the active phase of the war of Russia against Ukraine. Збройні сили України боронять нашу країну, і всі ми проходимо іспит війною. Що було остатня частина? Ми проходимо іспит війною. Іспит. Our Ukrainian army is protecting us, and we are now going through the harsh exam of a war. І ми всі відчуваємо підтримку американського народу, яка допомагає нам витримати всі ці негаразди. And we are now experiencing support from the United States that is
helping us in getting through this difficult time. Я розглядаю участь Кіта в цьому прямому ефірі Аграрного фронту як знак підтримки нашого народу. And I perceive Keith Berns' participation in the agrarian front as support for our Ukrainian people. І по традиції ми починаємо наш прямий ефір з хвилини мовчання. У нас кожен день гинуть наші воїни і мирне населення ні в чому не винне. І тому ми починаємо з хвилини мовчання. Traditionally, we start with a moment of silence to honor those who have been killed in battle, and then also the people from the population, the citizens who have been not provoked the Russians, but have been murdered. Дякую. І так починаємо. So now we start. Я рахую, що Кіт є один із провідних фахівців по покривних культурах не тільки в Сполучених Штатах Америки, а й в світі. І я думаю, що йому є чим з нами поділитись. I perceive Keith Berns as being a leading professional in the sphere of cover crops, not only in the United States, but globally. And I really believe that he has much to share with us. Починайте. Keith, you can start. Okay, very good. So can you do it so I can see the slides on the screen too, or will I not be able to see those? Чи ти показуєш слайди на екрані, так що він також може бачити? Так. Він бачить? Can you see? Yep, I can. Він бачить. Okay, it's an honor to be able to do this and to support the Ukrainian people. We definitely are in support of you. Це honor мені мати можливість власне робити цю презентацію, і я без питання підтримую український народ. And our hearts go out to you for all of the suffering that you have been put under. І наші серця доходять до вас через те, що ви мусите тепер переходити. So this is a picture of our seed facility here in Nebraska. Це є картина нашого підприємства, де ми зберігаємо наше насіння. And this has all been built in the last 12 years in response to the demand for cover crop seed. І це все було збудовано в останніх 12 років як відгук до тої вимоги у виробниках для насіння покривних культур. We've learned a lot, and I have a lot to share, and just glad to be able to do it. So. Ми дуже багато навчилися, і я дуже радий мати можливість поділитися з тим, що я навчився. Okay, next slide. Наступний слайд, прошу. Момент. So this is where we live. We're right exactly in the center of the United States. Це є тут, де ми проживаємо. Ми знаходимося якраз в центрі Сполучених Штатів. So it gives us a advantage of being able to bring seed in from all across the country and then ship it all back out. То це дає нам перевагу, що ми можемо назбирати насіння з цілої країни і тоді знову відправити насіння по цілій країні.
this is our farm. This is what we like our fields to look like. We never want to see our soil unless we have to go look for it. Так виглядають наші поля. Ми ніколи не хочемо бачити голого ґрунту. Хіба нам треба дійсно подивитися на ґрунт? Він має бути постійно покритий. So we've been no-tilling for 30 years, and we're mostly dry land with some irrigation. Ми вже проводимо no-till впродовж 30 років. Ми є частину на суходолі, а частину на зрошенню. And we're growing not only corn and soybeans, but rye and triticale and oats, barley, vetch, sunflowers, and buckwheat as well. То ми не тільки вирощуємо кукурудзу і сою, а також ми додали жито, тритикалі, овес, ячмінь, віку, соняшник і гречку. Okay, next slide. And again, this is our facility here in Nebraska. We built all this in the last 10 to 12 years, and have really grown fast. Це є, власне, вид на наше підприємство. Ми це все розвинули впродовж останніх 10 до 12 років. Ми дуже швидко розвинулися. And we're now shipping seed to all 50 states and serving more than 1 million acres. Ми тепер відправляємо насіння до 50 штатів, Сполучених Штатів, і покриваємо около 1 мільйон акрів нашим насінням. Okay, next slide. Let me just tell them what an acre is. Одна акра є 2, 4, 7 акрів є 1 гектар. So one of the fun things that we get to do as being one of the leading cover crop companies Одне, що ми маємо можливість робити, тому що ми є один з лідерів по фірм, що вирощують насіння по покривних культур. is that we get asked to be in these different videos and documentaries like the Living Soil film. До нас звертаються, що ми брали участь в різних відео. І це є один приклад. Тут є ссылка на це відео, називається «Живий ґрунт». So the movie producers wanted to get a picture of our tractor in the field. We're drilling a cover crop while we're harvesting corn. То редактор цього фільму хотів зняти, власне, нашу роботу на полі, коли ми рівночасно збираємо урожай, і той самий час ми сіємо покровну культуру. And so they sent the film crew out and had all this fancy equipment. And I just wanted to show you a video clip of how things went. То вони висели свою команду, і я хотів тільки вам пару секунд показати цього відео. So go ahead and go to the next slide and play the video. Це якраз той відео. So this was me in the big tractor, and I was going down the road thinking, this is great. We're going to be in a movie. Це я сиджу як тракторист, і я собі думаю, це буде дуже цікаво, ми будемо показані на відео. And just when you think everything is going really well, then something like this happens. І як ти думаєш, що дуже добре ходить, дивіться, що сталося нам. Що случилося? Що сталося? Та трактор відчепився. У вас теж таке буває? Mikhail was saying it even happens for you like that. Yes, it does. So this proves that we're real farmers. Це вам показує, що ми дійсно правдиві фермери, бо навіть таке нам трапиться. We did get things fixed and got things filmed the next day, but ми все направили, і на другий день вже зняли фільм так, як мало бути. Yeah. So I want to talk today just about some of the different reasons that we use cover crops and our customers here use cover crops. And I think it's the same reason why Ukrainian farmers would use them as well.
Я хотів нині говорити, власне, про причини, чому тут фермери вживають покривні культури. І я думаю, це би були ті самі причини, чому фермери на Україні би мали зацікавленість користуватися покривними культурами. We have over 120 different types of cover crop seed, and we can put them in different combinations depending on what the individual needs. У нас є 120 різних видів насіння покривних культур, і ми маємо можливість готувати суміші залежно від потреби окремих фермерів. Okay, next slide. We like to think of cover crops as kind of like this Swiss Army knife of all of the different things that can happen with cover crops. So they're all listed here. And Neela, if you want to just kind of read each one of those off, we'll go into detail on quite a few more of these. Кіт попросив, щоб я тепер вам прочитала ті всі цілі, що фермер може мати для покривних культур. То це може бути, щоб запобігти ерозію ґрунтів, щоб покращити здоров'я ґрунтів, щоб прибирати азот з ґрунтів, щоб підвищити урожайність, щоб покращити власне органічну речовину в ґрунті, покращити інфільтрацію дощопаду, щоб контролювати бур'янами, щоб зменшити ущільнення ґрунтів, щоб зацікавити запилювачів і корисних комах, і щоб надати азот до бобових, і щоб були також надходження економічні. So with all of these different things that cover crops can do, it's really important that you understand which of these you want to try to accomplish. Зрозуміючи, що це всі можуть бути ті переваги покривних культур, для вас важливо зрозуміти, яку ціль ви хочете при використовуванні покривних культур. Because based on that goal or that objective that you have, it's going to determine which cover crops are going to be best for you. Бо залежно з тої цілі, що ви приділите, то ви тоді можете вибирати, котрий насіння покривної культури або котру суміш покривних культур ви хочете використати. So we'll go through a number of these in more detail. I'll show you some pictures of how we're using them and talk specifically about which cover crops would work best. То ми тепер пройдемо більш детально, будемо говорити, котрі, власне, покривні культури працюють краще в яких умовах. Okay, next slide. So one of the most important things that we've learned about cover crops is how much they affect the soil biology. Одне, що ми навчилися про покривні культури, є до якої міри вони дійсно впливають на ґрунтову біологію. And before we started doing this, we never really thought much about the biology because most of it we can't see. Перед тим, що ми почали займатися покривними культурами, ми не думали про ґрунтову біологію, тому що ми її не бачили. But we've learned how important the biology is for plants to grow. Але ми зрозуміли, як важливо біологія в ґрунті є, щоб рослини розвивалися. And how important cover crops are to support and feed the biology that's out there. І яку важливу роль виграває покривні культури, щоб давали підтримку розвиття тих рослин. And the reason that they're important is because you have to have a living plant in the soil feeding the biology in between your periods of cash cropping. І чому покривні культури такі важливі для ґрунтової біології? Тому що поміж тими культурами, що ви вирощуєте, на котрі ви отримаєте гроші, вам потрібно мати живе коріння в ґрунті.
And so what we've learned is that one of the most important reasons that we would use a cover crop is to keep our biology alive and growing. То одна з найважливіших вчів, що ми навчилися для використовування покривних культур, є, щоб держати біологію в ґрунті живою. And this becomes even more important if I want to try to reduce the amount of fertilizers that I have to put on my crops. І це стає навіть більш важливіше, коли мені необхідно зменшити кількість добрив, я зможу користуватися в своїх культурах. Because there's a lot of free nitrogen in the atmosphere. Є дуже багато свобідного азоту в атмосфері. And there's a lot of nutrients locked up in our soils. І є багато поживних речовин, що є замкнені в наших ґрунтах. But the plants can't get them directly. It has to go through the biology. Але часто рослина не може напряму їх отримати. Це мусить приходити через ґрунтову біологію. And when I don't have biology in the soil, then I have to put all of those nutrients on through fertilizers and additives. То якщо в мене немає тої природної ґрунтової біології, то я тоді мушу через мінеральні добрива ці поживні речовини вносити в ґрунт. But when I have the biology, then they can naturally provide the nutrients that my crops need. Але якщо в мене є ця біологія в ґрунті, тоді природно та поживна речовина може бути доставлена до рослин. Now, on our own farm, we still use some fertilizers, but it's been greatly reduced because of the biology. На нашій фермі ми ще користуємося добрива, але ми значно зменшили кількість тих добрив, котрими ми користуємося. So the best cover crops to support your biology, we don't really understand which ones are exactly the best for each type yet. Ну, ми нині ще не розуміємо, котрі культури є найкращі для підтримки ґрунтової біології. But we know that diversity is really important, so we want as many different types of plants growing as we can. Але ми переконані, що диверсифікація, різноманітність тих покривних культур є основна. І тому ми все пробуємо мати якнайбільшу різноманітність в наших покривних культурах. Okay, next slide. Go ahead and go one more. Наступне, прошу. So another really important reason is Михайло, він просить наступне. Так я от уже, це наступний. Запобігання. You want the next one, right? the next picture. There should be another picture, I think. Там має бути ще одна фото, він хотів, що там. There, yeah. So erosion is a big problem worldwide, and I know it is here in Nebraska, and I suspect that it is in the Ukraine as well. Ерозія є великою проблемою по цілому світі. Тут в штаті Небраска, де ми є, ерозія є велика проблема, і я вважаю, що на Україні також ерозія є проблематична. And so we can use cover crops to really reduce or eliminate erosion. Можна використовувати покривні культури, щоб зменшити ерозію. The picture on the left is my neighbor's field that has no cover crops and had a lot of tillage. А це поле, з лівої сторони, це є поле мого сусіда, він не вживає покривних культур, і він обробляє свій ґрунт. And all this water was still on top of the ground 24 hours after a rain. 24 години після дощопаду вода ще залишилася на поверхні ґрунту. Our field is on the right and it's only a mile away. Це наше поле в фотографії на правій стороні, і це є на 1 милю відстань.
And because of all of the cover of the wheat stubble plus the cover crop, І тому що, sorry, my siren went off an alert. Can you repeat that? my field with the wheat stubble and the cover crop had no erosion. Моє поле, де є рослинні залишки, там не було ніякої слідів ерозії. So the field on the left where the soil is bare and exposed will both wash away and blow away. То на цим полі, де ви бачите, що нема покриття, цей ґрунт змиється і вітер здує цей ґрунт. But mine where it's all covered up is protected. А моє поле, де я маю покриття, воно є захищене. So this is very important for us to keep the ground covered, and cover crops are one of the ways that we do that. І дуже важливо мати покриття на ґрунті. І один спосіб, що можна мати постійне покриття на ґрунті, є посів покривних культур. Okay, next slide. Another reason that we would use cover crops is to prevent weeds from growing. Ще одна ціль, де ми користуємося покривних культур, є, щоб мати контроль бур'янів. So this picture is from one of our farms where we have corn growing. Це якраз фото з одних наших господарств, де кукурудза росте. And most of this field had a cover crop like you see in the background. Більшість того поля мала постійну покривну культуру, так як ви бачите на тлі. But there's just one little area where it didn't get planted because the drill didn't get in the ground soon enough. Тут одна частинка, де сівалка вчасно не занесла насіння в ґрунт. And where there's no cover crops, there's lots of weeds growing. І там, де нема покривної культури, ви бачите, що там бур'яни ростуть. And this is a weed. This weed was one of our biggest problems. It's called mare's tail. Це бур'ян, що називається mare's tail. Він був один з наших найбільших проблем. Yeah, I was going to look up the. Hold The on. Latin name. Yeah, let me look up the Latin name for that. Він зараз нам дасть латинську назву, тоді ми агрономи можуть знати, про який бур'ян він говорить. А це одна з найбільших проблем бур'янів в штаті Небраска. Kanza candinesis. Can you spell it in chat? Yeah. That one looks like a hard one. Yeah, let me paste it in chat here. Зараз Кіт нам напише назву бур'яна на латинській мові. Чи ви всі бачите? Не бачимо. Бачите? Ні. Do they have that weed there? Вікторе, чи цей бур'ян є у вас? Ні, я не знаю, щоб з ним могли виникати якісь проблеми в полях. Я не знаю цього. Victor has not come across this particular weed as being problematic in his area. А що це за бур'ян? Що це за бур'ян, Вікторе? Ну, я так розумію, я не бачу фотографії його, я так розумію, що це якась злакова рослина. Coniza canadensis. Ні, це тут посаджена кукурудза, я бачу на першому плані, а за нею якась широколисна така бур'ян. Вікторе, ти бачиш чат назву на латинську назву? Так, бачу. Ну, добре, йдемо далі. Okay, we'll go on. Okay. So anyway, this was one of our most problem weeds because it was resistant to almost all the herbicides. Це є один з наших найбільш проблематичних бур'янів,
тому що воно майже резистентне до майже всіх гербіцидів, що в нас дозволено користуватися. But where I have the cover crop in the rest of the field, there's none of this weed growing. Але там, де я посію покривні культури, там цього бур'яна взагалі нема. Because most weeds are growing because there's no competition for them. Більшість бур'янів ростять, тому що вони не мають конкурента. But the right cover crop at the right time can prevent them from growing. Але як ти посієш покривну культуру, котра є правильна і правильний час посієш, то воно може запобігати ріст тих бур'янів. Okay, next picture. Ерігон канадензіс є такий бур'ян в нас. В основному він може, скажімо так, робити проблеми в другій половині вегетації на дуже пізніх культурах. Victor said now that he's recognized the Latin name, he knows that that particular weed, mare's tail, can cause problem in like the second half of propagation of a crop. Російською мовою він називається мілколіпісник канадський, а українською мовою це звинка канадська. Victor gave the listeners the name in Ukrainian and in Russian, so they can recognize the particular weed. Okay, good. Я не можу сказати, що він є якоюсь проблемою, бо в нас немає резистентності його ще до гліфосату або до гормональної групи гербіцидів. Victor can't say that it's become a problem because this particular weed has not developed any resistance to the glyphosate or any of their hormone-based. Тобто наразі 2 літри гліфосату, 2-2,5 літри гліфосату, якщо цей бур'ян не переріс, його беруть. Right now, if we use 2 to 2.5 liters of glyphosate, if it has not become overgrown, it will respond to being destroyed. Для резистентності нам ще час потрібний. Yeah, I guess we need more time for horse's tail to become, mare's tail to become. Yes, it'll probably come. So here's another picture. This is a soybean field, and you can see the line kind of up through the middle of the field where there was a cover crop on the left side and no cover crop on the right side. То ви можете дивитися на ту фотографію, де соя росте, і з лівої сторони є покривні культури, а з правої сторони нема покривної культури. And where we have the cover crop, we have almost 100% weed control. Там, де ми маємо покривну культуру, ми маємо 100% контролю бур'яна. And on the right-hand side, where there's no cover crop, it's just full of weeds. А з правої сторони, там, де ми не маємо покривної культури посіяні, там є наповнення бур'яна. Next picture. Наступне фото. This is again one of our fields where we had cereal rye planted. Це є також ще одне з наших полів. Ми тут посіяли зернове жито. It was planted the previous spring around the 1st of October. То около 1 жовтня ми посіяли. Yeah, I guess September 20th it says there. And then we написано 20 вересня. And then we grazed it with cattle in the early spring and then drilled soybeans. То ми тоді випасали худобою, а тоді сою посіяли рано весною. And we just had this thick mat of cereal rye residue on the ground. То ми мали такі килим, власне, того жита, покриття на ґрунті. And we did spray this, even though the cattle trampled a lot of it down, we did still spray it with glyphosate to kill it. Хоча худоба трамбувала це жито, ми також оприскували гліфосатом. Okay, next picture.
Наступне. And this is what that field looked like later in the summer. Це як це поле виглядало пізніше літом. So even though my beans were starting to flower, То хоча вже цвітіння почало на моїй сої, I still had all this residue on the ground preventing weeds from growing. у мене були рослинні залишки на ґрунті, і за це була контроля бур'янів. And keeping the soil cooler. І також ґрунт був холодніший за те, що було рослинні залишки. Okay, next picture. And this is the same field, and you can see, even though we didn't spray it after the beans came up, how clean it is. І ви бачите, це те саме поле, ми вже не оприскували після того, і ви бачите, яке чисте поле є. Next picture. And this shows the same field just on the end rows where my cover crop was not as good. То це є те саме поле, але це вже є кінцеві рядки, а там ми вже не мали доброго посіву покривних культур, то ви бачите, яка різниця, яке забур'яненість є. So there's lots of weeds in this field, but where I was able to keep the soil covered, I didn't have them growing. То хоча тут є багато насіння бур'янів в тому полі, ви бачили, там, де я мав покриття рослинне, там бур'яни не росли. So the weed prevention, especially of these resistant weeds, is really important for cover crops. То контроля бур'янів специфічно там, де ті бур'яни ростять, що вже мають резистентність до гліфосату, до гербіцидів, це дуже важливо мати покривні культури на контроль бур'янів. Вибачте, я так розумію, це якийсь з видів амаранту, так? Victor just wanted to clarify, is mare's tail a type of amaranthus? Mare's tail is not. This is an amaranth. This is Palmer amaranth. Так. Не той попередній бур'ян, а цей так. Цей бур'ян, на котрий ми тепер дивимося, так. Цей є в родині амарантус, так. Okay, another reason for using cover crops would be to try to fix nitrogen. Ще друга ціль для користування покривних культур є фіксація азоту. I'm just doing a calculation here. One of the reasons that we do this is because the atmosphere is 78% nitrogen. Власне, одну причину, що ми вживаємо, what percentage of the atmosphere is a nitrogen? 78%. 78% атмосфери є азот. And above every, and I'll translate this to hectares, above every hectare of ground, there's 74,000 tons of nitrogen. In every hectare, there's 74,000. In the atmosphere. Над кожним гектаром землі є 74 тисячі тонн азоту. Над одним гектаром. So all of this nitrogen is there, but plants can't utilize it. То що той азот є в атмосфері, але рослина не має можливості користуватися. It has to go through the biology. Це мусить пройти через біологію. So this picture is one of our customers growing hairy vetch. Ця фотографія показує одного з наших клієнтів, котрий вирощує віку. And he's roller crimping it down with the front of the tractor and planting corn with the back of the tractor. Віктор, яка ще roller crimping по-українськи? Каток. Це каток.
Катком. Тут, власне, фермер користується А катком. катки на передню навіску, так. Мгм. Це і в нас можливо зробити, і вже є господарства, в яких таке є, скажімо Мгм. так. Yeah, Victor's confirming that in Ukraine, farmers have started using the crimper rollers also. Okay. So they're familiar with this approach. Okay, very good. So this customer was able to grow a really good organic corn crop То цей фермер мав можливість вирощувати кукурудзу органічним способом, with no added fertilizer and no herbicides. Цей фермер не вживав ніяких гербіцидів і не вживав ніяких мінеральних добрив. Okay, next picture. This is on our farm. This is our tractor and planter, and we're doing a very similar thing. Це є наше поле, це наш трактор, наша сівалка, і ми щось подібного тут виконуємо на полі. This, we have a roller crimper on the front of this planter, so it's all one pass. Ми мали, власне, ті катки напереду, то ми могли проїхати поле тільки одним проходом. The vetch was so thick here that we couldn't completely kill it with the crimper. Але ця віка була така густа, що ми не могли повністю катками знищити. So we had to use a little herbicide to finish killing it off. То нам прийшлося чуть гербіциду ще додати, щоб знищити цю віку. Okay, next picture. So we took sample clippings and sent them into a lab. Ми взяли зразки наших, тут є жито і віка, і ми вислали до лабораторії. And we had it tested for how much nitrogen was in the cover crop. І ми хотіли провести аналіз вміст азоту в тій покривній культурі. And this mix was 30 pounds of rye and 15 pounds of vetch. То тут було 30 фунтів жита і 15 фунтів віки. Let me tell them what pounds to kilograms are. 2,2 фунти є в кожному кілограмі. Yes? Yeah, so it was 33 kilograms per hectare of rye. 33 kilograms of rye per hectare. Mm-hmm. And, 30, Mhm. and 17 of hairy vetch. 33 кілограмів на гектар жита і 17 кілограм, власне, віки на гектар. And this mix produced 150 kilograms per hectare of nitrogen. І ця суміш, вони отримали 150 кілограмів азоту на гектар. Okay, next slide. This was 40 pounds of hairy vetch, or I'm sorry, 40 kilograms of hairy vetch per hectare. Тут було 40 кілограм віки на гектар. And it produced 243 kilograms per hectare of nitrogen. І вони отримали 243 кілограмів на гектар азоту. And all of these were planted in October the previous fall. Ці покривні культури були посіяні в жовтні попереднього року. And they survived the winter and then grew the next spring. Вони перезимували і тоді продовжили рости до весни. Okay, and I think I have one more slide. Наступний. And this is winter peas. This was planted at the rate of 78 kilograms per hectare. Це є озимий горох, і ми посіяли 78 кілограм на гектар.
and it produced 272 kilograms per hectare of nitrogen. Ми отримали 272 кілограми азоту на гектар. And almost 8,000 kilograms per hectare of biomass, dry biomass. І ми отримали майже 8 тисяч кілограм сухої речовини на гектар. So if producing nitrogen is the goal for you on your farm, То якщо ваша ціль є мати азоту природну на вашому господарстві, using the right cover crops at the right time, використовування правильну покривну культуру в правильному часі, you can produce all of the nitrogen that your next crop needs. ви можете виготовити той азот, що ваша наступна культура буде потребувати. But the timing of this is really critical because this was June 1st. Часність є дуже важлива. Це було 1 червня. And most people would want to have their corn planted by May 1st. А більшість людей мають намір посіяти свою кукурудзу вже до 1 травня. So in our area, if we want to produce all of this nitrogen, we have to be willing to wait to plant our corn until a little later. То в нашому регіоні, якщо ми хочемо природно виготовляти азот, нам приходиться чекати до червня 1 для посіву кукурудзи. А тут питання є, по ходу. Запитують, мова про азот в рослинних рештках, і про який це азот мова, що ми маємо стільки азоту. So they would like you to clarify where is that nitrogen? Is it in the crop residue? Where is that nitrogen that you've been referring to, those amounts? Yeah. Where are they? Go backwards a few slides. Прошу повернути назад декілька слайдів. Keep going. Yeah, there. So the nitrogen that I'm referring to is just in the green biomass above the ground. То той азот, про котрий я вам тепер говорив, він знаходиться в тому зеленій біомасі на поверхні ґрунту. And in order for it to get to the next crop, it has to start breaking down and decomposing. То щоб той азот був доступний для наступної культури, мусить проходити декомпозиція, щоб той азот пішов в ґрунт. So it's not all available at once. It kind of comes in stages as the plant breaks down. То цей азот не є доступний в один раз. Він стає доступний впродовж часу, коли та біомаса розщепляється. Вибачте, трішки переб'ю. Ну, класична схема розпаду органічних речовин, і азот міститься, наприклад, у білках, а потім амоній, нітрит, нітрат, все як завжди. Тобто перетворення з органічної форми в неорганічну в ґрунті. So Victor is just confirming what you are saying, in the Ukrainian language, that this is like the classical way of how, the nitrogen, decomposes and, becomes available. Mm-hmm. Now, there's other nutrients that plants need other than just nitrogen. Є інші поживні речовини, що рослина потребує в додатку до азоту. And most of these nutrients are found in our soils. І більшість тих поживних речовин знаходяться в наших ґрунтах. The problem is that the plants can't pull those nutrients out of the soil very efficiently. Але проблема є, що переважно рослина не має можливість ефективно витягнути ті поживні речовини із ґрунту.
So we end up having to put fertilizers on to supplement what the plants can't get. То нам приходиться тоді додатково вносити мінеральні добрива, щоб рослина мала доступ до тих поживних речовин, що вона сама не досягає. And so again, the solution is to use the biology to unlock these nutrients. То рішення є користуватися ґрунтової біології, щоб відкрити той ключ до тих поживних речовин в ґрунті. And so this picture shows a little piece of feldspar. So it's a little tiny piece of the soil, highly magnified. Це є речовина, називається feldspar. Це є маленька частина в ґрунті, що є через мікроскоп збільшена. And the little brown lines going through that are actually hollowed out spaces. А ті такі бронзові, коричневі лінійки, що ви бачите, це є такі місця, як тунель, маленький тунель зроблений. And it's an organism called mycorrhiza fungi that is dissolving the rock and bringing it back to the plant. Це є мікрорізи, що працюють, і ті мікрорізи розщепляють цю частинку камінчика в ґрунті, щоб було доступне в ґрунті. So when we have biological organisms like mycorrhiza, we can get access to these nutrients that are in the soil. Коли ми маємо такі біологічні організми, як мікоріза, тоді ми маємо доступ, власне, до тих речовин. And we can do a much better job growing crops with the biology. Ми можемо краще вирощувати наші рослини, коли в нас є ґрунтова біологія. And because of supply chain issues and high fertilizer prices, Тому що тепер є дуже високі ціни мінеральних добрива і є проблеми в доставці мінеральних добрив. both in the United States as well as the Ukraine, І в Сполучених Штатах, і в Україні. it becomes really important that we utilize our biology to help free up these nutrients. Стає дуже важливо, щоб ми використовували нашу ґрунтову біологію, щоб ми мали доступ до тих поживних речовин. Okay, next slide. We can also cycle nutrients from one crop to the other. Ми також маємо можливість, щоб циклювати поживні речовини від одної рослини до другої рослини. As this picture shows, there's a piece of a radish that a corn plant is growing right up through. Тут на тій фотографії є радишка, через котру якраз кукурудза росте. And those radishes from the previous year had soaked up the nitrogen from the soil. Радишка втягнула в себе азот минулого року. And they're holding it in an organic form that releases slowly as that radish decomposes. І та радишка держить той азот в органічній формі, котра тоді стає доступна в ґрунті, коли проходить декомпозиція тої радишки. So we can capture nutrients with our cover crops. То ми можемо виловити поживні речовини нашими покривними культурами. And then we can release them for the next crop. І тоді ми можемо звільнити, дати доступні ті поживні речовини до наступної культури. Okay, next. Another thing that we use cover crops for is beneficial pollinator, beneficial insect habitat. Ми також вживаємо покривні культури, щоб створити таке корисне середовище для запилювачів і мати корми для рослин.
because these natural predators like ladybugs Такі маленькі комашки, як та зазулька на фотографії, are really valuable in protecting our crops from harmful pests like aphids. вони є дуже корисні в захист наших рослин. Віктор, як каже aphids по-українськи? I'm asking Victor for the word for aphids. Божа корівка. Як? Так. Божа корівка. Божа корівка, так. Okay, they gave us the word for aphids. Сонячко. Це сонячко, здається, 4-крапкове. В нас такого виду нема. Мгм. Okay, next slide. They're also very attractive for pollinator insects like these bees. Покривні культури також приваблюють таких, власне, бджілок. Whether it be like the mustard plant on top Це є гірчиця зверху, котра приваблює цю бджілку, or the phacelia on the bottom. або фацелія, котра є внизу. And I had to put the phacelia in here just for Victor so he could see that we use it, and that's why we need to try to get it. Я спеціально писав фото фацелії для Віктора, тому що я хочу, щоб він бачив, що ми користуємося, і нам потрібно фацелії української. Я вишлю вигляд поля, коли цвіте одним полем 150 гектар фацелії. Це дуже красиво. I'm going to send you a photo, Victor says, of a field, 150-hectare field of Phacelia blooming. It's one of the most beautiful sights. Yeah, and we don't, we don't necessarily put these in all of our cover crop mixes. Це не означає, що ми ставимо тут ті квітки, та як фацелія або гірчицю в кожній з наших сумішів. But sometimes we'll do strips of them to give a place for the insects to live. Але що ми часом робимо? Ми такі маленькі рядки на полі пошиємо з тими квітками, котрі приваблюють запилювачів, щоб ті бджілки і комахи мали до чого прилетіти і запилювати. And it really makes a big difference in having the beneficial insects in my crops when I need them. Тоді я пізнаю різницю, коли я маю корисних комах у моїх полях, бо часом вони є необхідні. Okay, next slide. Another reason that we use cover crops is to help with infiltration and compaction issues. Ми також користуємося покривними культурами, коли в нас є потреба покращення інфільтрації і як є проблеми ущільнення ґрунтів. Whether it be like the annual ryegrass on the left or the radish on the right. То з лівого це є райграс, спробують редька. These roots going down through the soil are going to allow the rainfall to infiltrate. Ці коріння заглиблюються в ґрунті, і це дозволить, коли дощ паде, щоб проходила інфільтрація того дощу в ґрунт. And when we get that better infiltration and break up the compaction layers, коли в нас покращення інфільтрації, і коли ми зменшуємо ущільнення в ґрунті, we're able to capture the rainfall that does fall. тоді ми виловлюємо весь опади, котрі падають. Next picture. And so I showed you this one before. Я це вам попередньо показував вже. But what's happening is my neighbor on the left has no infiltration. Мій сусід з лівого не має ніякої інфільтрації води.
And my field at the bottom or on the right has 100% infiltration. А моє поле з правого боку 100% інфільтрації проходить води. So as our climate seems to shift, Ну, тепер, що ми проходимо зміни в наших кліматичних умовах, and our rainfall events get less frequent but more intense, і наші опади не так часто проходять, але коли проходять, вони більш інтенсивні. it's really important that we capture all the rainfall that we get. Є дуже важливо, що ми виловлюємо весь опад, котрий падає. Okay. Скільки опадів у них випадає? Тут є питання. What's your annual Влітку. precipitation during the growing season? Yeah. Hold on. Він зараз порахує. During the growing, so for the whole year, about 650 millimeters for the year. Угу. Продовж року 650 міліметрів. That includes snow? Yes. Це включає снігопад. Це продовж цілого року. Він зараз каже кілька під час вегетаційного періоду. And during the growing season? Maybe 350. Під час вегетаційного періоду 350 міліметрів. Микола Косолап питає, чому така низька густота кукурудзи у вас при таких опадів? Чому така низька кукурудза при таких опадах? Низька густота посіву. Густота. Яка густота? So, чому густота є низька? Так, ну він вважає, що низька. А скільки тут висіяно кукурудзи? Якою густотою? Микола Косолап, Professor Kosolap is asking, why at such rainfall do you have such a low seeding rate? And he want to know what your seeding rate for the corn is. 26,000 plants per acre. 26 тисяч рослин на акр. So Приблизно 75 тисяч на гектар. Ну, не така вже і низька. 75 тисяч на гектар. Тим більше, що це ж центр Америки, і там, ну, я гадаю, що це ФАО кукурузи десь 420, а може і більше. Скільки ти кажеш, 75 тисяч на гектар? Приблизно 75 тисяч. Victor calculated that's about 75,000 plants per hectare. yeah. Йдемо далі. Okay, onwards. Okay. So the last one that I'll talk about, and then we can go to questions, will be supplemental grazing. Я тепер хочу говорити про додатковий корм, а тоді я буду готовий приймати питання від вас. This is so important for many of our growers. Це дуже важливо, додатковий корм для багато з наших виробників. Because a lot of their income comes through cattle. Більшість доходів наших фермерів надходить через худобу. And we can get a lot of the soil benefits that we just talked about. І ми можемо багато з тих переваг для ґрунтів отримати. And still have a very good livestock operation. І додатково мати дуже добру підприємство великої рогатої худоби. And so this is a very important part of cover crops for our company. Це є дуже важлива частина покривних культур для нашого підприємства. And more than 50% of what we sell will get grazed by animals.
більше як 50% того, що ми продаємо, насіння покривних культур, випасає худоба. And this is such a big topic that we could spend an entire webinar just on this one. Це є така велика тема, що ми можемо мати цілий презентацію тільки на темі, власне, випас худоби на покривних культурах. But we don't have time, so we'll have to do that some other time. So Це на інший раз. yeah, so we have these free resource guides, which if you are able to read English, you can go to our website and download them for free. Якщо ви зайдете на наш веб-сайт, ви можете безплатно скачати наші підручники. Вони є найновіші на англійській мові, а ви бачите 5-та редакція і на іспанській, і на російській, і на французьких мовах. And we do have one version that was translated into these other languages. I already said that. Okay. Since it was staring in my face. Yes, yes. So yeah, you're welcome to those and be happy to answer questions. Так, ви маєте доступ до наших підручників, і я тепер готовий приймати ваші питання. Так, ну добре, є питання. І так, Микола Косолап, Ніла тобі передає персональне вітання. Дякую, привіт. Михайло was just giving me a personal greeting from Professor Kosolap. We go back way back. Валерій Врублевський вітає. Привіт, Валерій. Іван Коропець, Сумська область, теж з нами. Далі Одеса з нами. He's talking about all the people, all the regions, Odessa, Sumy, where people are saying, sending you their greetings. Good, Привіт, good. Віталій Лобченко. Ігор Шайнога, Львівська область. Ігор, до речі, займається дуже гарно покривними культурами. A person from Lviv is already actively involved in cover crops. От перше питання від Миколи Косолапа, українського вченого, який займається проблематикою технології no-till. So the first question comes from Professor Mykola Kosolap. He's a professor and he's involved at the university level with issues affecting no-till systems. Чи можна використати післяжнивні бур'яни в якості покривних культур? Я не зрозуміла, можеш повторити. Чи можна використати, от після жнив появляються бур'яни, чи можна їх розглядати як покривну культуру? Okay, so if after you harvest and you have weeds in the field, can they be looked upon as cover crops? Yeah. Good question. Добре питання. It's probably better than having nothing growing there. Це, напевно, краще у порівнянні, якщо немає нічого живого, що росте на тому полі. The problem with using weeds as a cover crop, there's a couple problems. Але є декілька проблем, коли використовуєш бур'янів як покривні культури. Number one, they tend to be very good seed producers and will make a huge seed bank, which could be problems later. Бур'яни мають перевагу, що вони дуже добре вміють формувати насіння, і за це банк насінневий може бути створений такий, що для вас можуть бути проблеми в майбутньому. Whereas we can plant a cover crop that won't make seeds. Можна посіяти покривну культуру, котра не буде формувати насіння. The other problem is that many of these weeds are not good hosts for the mycorrhizal fungi. І також друга проблема є, що багато тих бур'янів, вони не є ті, що будуть стимулювати розвиток микорізи.
And so we don't grow our biology as well as we could with a really diverse cover crop mix. То тоді та ґрунтова біологія не буде розвиватися так, як вона може розвиватися, якщо ти маєш правильну визначену суміш покривних культур. And an additional issue would be most of these weeds are not going to be legumes to produce that nitrogen that we would want. І більшість цих бур'янів не будуть бобові, а ви хочете бобові, бо ви хочете, щоб азот формувався. Yeah. Hey, Neva, I need to refill my water glass. Can Okay. I've been talking too much, so I'll be right back. Вибачте, на хвилинку включусь. Більшість видів наших пізніх ярих бур'янів після скошування комбайном десь протягом місяця вже формують виповнене нормальне насіння, яке збагачує банк бур'янів в землі. Тобто та ж там щириця, чи лобода, чи амброзія при великих температурах липня-серпня місяця, там місяць, трошки більше, і все. Це вже насіння бур'янів, яке потрапило в ґрунт і може там лежати роками. Якщо це культурна рослина, то так не відбувається. Тобто ми можемо управляти цим процесом. Тобто, розуміючи, скільки в нас часу до завершення вегетації, ми можемо управляти періодом формування насіння. Так, і дуже багато однорічних злакових бур'янів, які швидко викидають насіння. Тому з ними, якщо це миші чи куряче просо, просо волосовидне, то це дуже швидко, може і 3 тижні. Тобто її зрізали комбайном, вона викинула стрілку, а потім навіть якщо вбили цей бур'ян при вологості насіння 40-50%, то половина насіння все рівно має життєздатність. Так. Слідуюче питання Кіту знову від Миколая Косолапа. Наскільки ефективне використання розкидного способу сівпи покривних культур? Щоб я правильно зрозуміла. Розкидати, не сіяти сівалкою, а якщо розкидати, наскільки це ефективно? Keith, are you back? Yes, I am. This is a question from Professor Mikola Kosolap. He would like to know how effective is it to broadcast cover crops in comparison to seeding them? Another good question. Це дуже добре питання. In areas that get a lot more rainfall, it can be very effective. В тих регіонах, де є значно більше опадів, це може бути ефективний спосіб. And in the drier, arid areas, it often does not work. А там, де є посушливі умови, переважно не спрацює. It's also easier to do that with very small seeds. Це легше зробити, коли насіння є дуже маленьке. Because the small seeds require less moisture to germinate. Маленьке насіння потребує менше вологи, щоб зійшло. And the small seeds are easier to get down to seed to soil contact. І маленьке насіння легше мати той контакт насіння до ґрунту. So sometimes it works pretty well. Часом воно може спрацювати, And other times not very good at all. а в інші часи воно добре не спрацює. On our own farm, На нашому господарстві we don't broadcast anything. It's all put in the ground with a drill. ми не розкидаємо наші покривні культури. Ми все сіємо. Слідуюче питання. Сівба покривних культур в стоячу стариню. Я не зовсім зрозумів, може він має на увазі, Микола Косолап знову питає, після очісу, коли стерня висока, після очісуючої жатки, посів покривних культур. Вибачте, уточнювати, це розкидування
підзаробку, тобто дуже багато агрегатів мають банки, аплікатори, які можна встановити на дискові борони, на культиватори і так далі. Чи це розбрасування просто насіння по поверхні наутільного поля без жодної заробки? Тобто це потрібно. Віктор, ми не забувайте, на якому каналі йде прямий ефір. Ми розмовляємо з ноутіл-фермером, і ми його робимо на каналі, який присвячений системі землеробства без обробки ґрунту. Так що я думаю, що це не те питання, яке треба тут дискусувати. Прошу, яке питання до Кіта тепер? До Кіта, по очису. Що він скаже про сівбу покривних культур після очисуючої жатки? Ага, що після очищуючої жатки? Так, висока стерня, дуже висока стерня. Ага, то як сіяти, чи які культури сіяти? Що він скаже про... Тут він так сформував питання. Микола Павлович, ви більш точніше поставте своє питання, будь ласка. Давайте ми його пропустимо, він ще напише. Так, the question isn't clear, so we're asking the person who wrote the question to be more specific because we're not understanding the question, and we'll get back to this question. То наступне питання. Чи є в Сполучених Штатах, як в Німеччині, законодавчі вимоги до фермерів сіяти обов'язково покривні культури? Бо в Німеччині таке є? Да, зараз таке є в Німеччині. In Germany, there is now regulation about requirements to seed cover crops. What are the regulations regarding cover crops in the United States? It's not regulated or required right now. Нема ніяких таких вимог в Сполучених Штатах на сьогоднішній день, що є вимога посіяти покривні культури. There are some government programs that you can be in that will pay you additional money if you do plant cover crops. Але є програми американського уряду, де якщо ти посієш покривні культури, тобі дають фінансові підтримку, щоб ти сіяв ті покривні культури, як стимул для посіву покривних культур. But right now it's not a requirement unless you're in one of those programs. Так, це не вимога, але якщо ти підпишешся на таку програму, щоб отримувати власне фінансові підтримку, тоді ти маєш відповідальність посіяти, бо ти отримаєш кошти за це. Це заохочення, так? Так, заохочення, так. Yeah, it's like a stimulus, an incentive. Добре. Там на одному із слайдів було злинка канадська, і запитує Дмитрій Яценко, а яка культура була в якості покривної проти, де не було злинки канадської? Там була слайд, де проблемний бур'ян, у них злинка канадська. Так. А рядом щось засіяно і немає цього бур'яну. Яка це культура? Микола Косолап думає, що це жито озиме. Чи так, чи ні? Okay, going back to that slide, Keith, that you had the mare's tail, he said there was also an area there that something was planted where the mare's tail wasn't growing. What crop was there where the mare's tail was not growing? Yeah, that was a cereal rye cover crop. Так, то було жито, якраз, котре було посіяне як покривна культура. And the corn was growing down in that. І кукурудза росла прямо в тому житі. Зрозуміло. З нами Агросоюз, це, певно, Едуард Романьков нас вітає, ми також вітаємо Агросоюз. Так. Привіт. Так, далі тут про азот ми вже запитували. Так. Один з наших фермерів, який зараз перебуває в господарстві, я знаю, на Херсонщині, в окупації, пише: добрий вечір усім. У нас
навіть інтернет почав проскакувати. Чи є доцільність використання покривних при надмалій кількості опадів? Мої досліди показали, що тільки під наступні ярі. Ну от коли дуже мало опадів, ми з Кітом про це розмовляли. А мало є кілька опадів, мало. Ну, він не написав. Ну, я думаю, там 200-300. Okay, so Keith, this is from a farmer from Kherson, which is temporarily occupied by the Russian military. And he says he has interim internet now, so he's asking a question. He would like to know about seeding cover crop when you only have like 200, 300 millimeters of annual precipitation annually. It's difficult. Це буде важко з посівом, коли такі малі опади 200-300 міліметрів. But it can be done. Але є можливо. I'm looking up to see how much that is. Okay. Він мусить собі подумати, кілька це є в дюймах, бо він не думає по метричному, він думає в дюймах. So oftentimes what people in those arid environments will do Коли фермер є в таких умовах, де опади є низькі, when they grow a cover crop, it's the only crop they grow that year. коли вони вирощують покривну культуру, виходить, що це одинока культура, що вони в тому році будуть вирощувати, ту покривну культуру. And that's why it would be important that they have livestock that can graze that cover crop to get the income. Тоді вони можуть отримати дохід, якщо вони випасають худобу на тій покривній культурі. Таким способом вони можуть мати прибуток. And then you come back with another cash crop the next year. А наступному році вже вирощуєте ту культуру, котру ви хочете продати на ринку. And Neela, you might just, I mean, this would be similar to what Gabe Brown does and a lot of those guys up in Gabe's area where they don't get much moisture either. Mm-hmm. So what did you want me to say about Gabe Brown? You might just share with them that, you know, people like Gabe Brown are doing this where they plant a cover crop. It's the only thing that they do that year. Mm-hmm. They're not doing a cover crop and a cash crop. It's the cover crop and cattle. То є такий фермер Гейб Браун і другий фермер в окружі. Це є Північна Дакота, це є на західній частині Північної Дакоти. І там та група фермерів, вони мають такі низькі опади, так як тепер цей фермер з Херсону розповідає, то вони тільки вирощують культуру, покривну культуру один рік, випасають свою худобу на тому полі, а на наступний рік тоді вирощують ту культуру, що вони готові продати на ринку. Добре. Ігор Шайнога, Львівська область. Я вирощую покривні культури 4 роки. На полі є місця, де погано сходять покривні культури і основні культури. Чи потрібно проводити механічне розщільнення ґрунту? So for 4 years, I have been using cover crops, but I have, this farmer is from the western part of Ukraine in Lviv, where there's more precipitation. And he says he has spots in his fields where both the cover crops and his cash crop do not yield very well. So should he do some mechanical, tillage in those areas to kind of work up that soil? It kind of depends on if the reason that things aren't growing is because of compaction. Ну, тут питання є, чому то ті ділянки на його полях, де добрі не росте ані покривна культура,
ані сама культура. Чи це причина є ущільнення ґрунту? Це треба перше зрозуміти, чи причина є ущільнення ґрунту. Or if it's due to some sort of imbalance or shortage in the soil. Або чи ця причина може бути якийсь дисбаланс в самому ґрунті. Or possibly even a, really high pH or salinity. Або може чи pH є високий, чи засоленість є висока. So before I did any tillage, I would take a soil test and see if there's any deficiencies. Перед тим, що я би почав, власне, обробляти ґрунт, я би взяв такий аналіз, детальний аналіз ґрунтів, щоб зрозуміти, що там проходить. And I would also dig down where the roots are growing in that area and see if they're hitting an area and just growing sideways. І я би глибоко копав і дивився, чи коріння може не починають рости на бік, а не вниз. Я би таку розвідку зробив. So in other words, it's going to take some investigation to determine what the problem is before you can figure out the best solution. Так, то тобі треба перше розвідку зробити, щоб ти зрозумів проблему перед тим, що ти приймеш, як рішати цю проблему. Іван Коропець, Сумська область. This is Sumy область in the north. Це вже північ, північний схід. The northeast. Сівозмінний ріпак, який висівається після пшениці. Нема часу для ярових пожнивних культур, тільки зимуючі. Скажіть, будь ласка, які зимуючі пожнивні можна висіяти під кукурудзу та сою? Окей, щоб я правильно зрозуміла. То цей фермер... Ріпак, він, така ланка його цікавить, сівозміни. Ріпак, він висівається після пшениці, так? Так. Потім у нього немає часу для ярових пожнивних культур. Тому немає часу, я не зрозумів, після чого? Після ріпака? Тільки зимуючі. Скажіть, будь ласка, які зимуючі пожнивні можна висіяти під кукурудзу та сою? Okay, so this farmer has a crop rotation where he grows rapeseed, canola after wheat, and then the next would be corn and soybeans. So he doesn't have time to really plant cover crops in the spring. Is there anything that he can plant over the winter? Cereal rye and hairy vetch are both very cold hardy. І жито, і віка є такі, що культури покривні, що добре перезимовують. It just depends on the system that he has and how long he can let it grow in the spring before he has to terminate it. Так, тут питання буде, як довго цей фермер Сумі буде мати можливість, щоб то жито і віка росла через зиму до весни, поки він вважає, що треба посіяти кукурудзу і сою. And keep in mind that one of the most important parts of having a cover crop keep in mind one of the most important reasons for having a cover crop is so you have something growing all the time. Прошу держати на увагу, що одна з ціль, чому ви вирощуєте покривні культури, є, щоб ви постійно мали живе коріння в ґрунті. Це є одна з переваг покривних культур. So if you have a cash crop growing most of the time in your rotation, you don't necessarily have to have the cover crops. Так, якщо ти маєш культуру, котру ти будеш продавати на ринку більшість часу на своїх полях,
тоді може тобі не потрібно мати покривних культур, якщо постійно щось росте на твоїх полях. Людмила Шарма коментує механізм вбирання поживних речовин, а потім їх вивільнення для товарних культур, який описує Кіт, є причиною, чому додавання 2 кг редьки до озимих зернових підвищує врожай зернових до 12%. Чи це так, Кіт? 2 кг редьки до озимих зернових – це, мабуть, 2 кілограми редьки, так. до озимих зернових підвищує врожай зернових до 12%. Мабуть, це разом з озимими вона має на увазі, я не розумів. Ну, я не повністю зрозуміла питання. Якщо додати 2 кілограм редьки До озимих зернових, то це підвищить врожай зернових до 12%. So this is Dr. Ludmila Sharma. She's the woman that we were on email with. Remember, she was looking for the Elbon rye. So her question is, if you add 2 kilograms of radish to winter grains, can you have results of increase of 12% yield in the grain crop? I have heard of people doing that. Я вже чув, що є фермери, що так роблять. And sometimes you see that big of a yield increase and sometimes you don't. Часами пізнають, що є така підвищення урожайності, а часом нема такої урожайності, що є і так, і так. And I think that the reason for this is that in soils where there's a lot of nitrogen being applied. You mean mineral nitrogen? Yes, nitrogen fertilizer. В тих ґрунтах, де значна кількість мінеральних добрив вноситься, then you don't necessarily see the yield increase. Тоді ти не будеш бачити переважно то підвищення урожайності. But in soils that maybe are lacking nitrogen, А в тих ґрунтах, де нема достатньо азоту, you see the yield increase because the radishes are stimulating the soil biology, which is releasing more natural nitrogen. тоді ти можеш побачити таку підвищення урожайності, бо та редька тоді стимулює ту ґрунтову біологію і підвищує ту урожайність зернових. I don't know that for sure. There probably needs to be more research done, but I think that's what's happening. Я це не знаю в певності, але я думаю, що треба більше досліджувати це, але я так догадуюся, що це є то, що проходить. Добре. Владислав Чайковський. Забув вам сказати ще Ніла Константин Шевченко дуже передає вдячність перекладачу. Ну, я дякую, що є можливість бути на зв'язку з українцями. Владислав Чайковський. Всім привіт. Є таке питання. Як вирощувати... А з котрої області? Я не знаю, чесно кажучи, звідки він. Всім привіт. Є питання. Як вирощувати кукурудзу на сілос при ноутіл? Бо при збиранні зостається дуже мало решток та сильно трамбується ґрунт. Його непокоїть. Це збирати кукурудзу на сілос при ноутіл? Так, на корм. Да. І що воно все вивозиться з поля. Його непокоїть, я бачу те, що нічого на полі не зостається. Чим при ноутілі це доречно робити, чи ні? So first, we're not sure where this farmer is from because he didn't indicate in the chat what region he's from, but he wanted to send his appreciation to me for the translation. So that made me feel good. And then he wants to ask the question, when he grows corn for silage and he's a no-tiller,
when he removes the corn for silage from the field, he's concerned because then he doesn't have the crop residue on the field, and he's trampled the fields also. So he'd like to know how to resolve this, not having enough crop residue after harvesting corn for silage. Yes, that's a problem over here as well. Це проблема в нас також. The good thing in the silage situation is that harvest is happening sooner than grain harvest. Ну, що перевага є, коли збираєш кукурудзу на сілос, це ти можеш збирати раніше, як ту кукурудзу, що збираєш на зернову. It gives more time for a cover crop to grow and replace some of that ground cover. Це означає, що в тебе буде час тоді посіяти покривну культуру і покрити той ґрунт. But you have to be ready to get the seed planted as soon as the silage is taken off. Але фермер мусить бути готовий відразу посіяти покривну культуру в той момент, що збирає цю кукурудзу на сілос. And depending on what the next crop is going to be, something like cereal rye and radishes will have roots that will help break that compaction back up. І залежно, яку культуру фермер планує посіяти наступну, одну покривну культуру, що можна посіяти, є суміш, власне, жита і редьки. Бо це може, власне, дати то покриття і стимул також для менш ущільнення ґрунту. Слідуюче питання від Олексія Язикова з Житомирської області, який експериментує з органічним новотілом. Декілька слів про бінарні посіви: гречка з проса, льон з нутом, горох з ріпаком. Чи є другі варіанти, враховуючи новотіл технології? Добре, то це є органічний фермер звідкиля? З Житомирщини. Житомирщини. Ага. І які культури він шиє тепер? Його цікавить бінарні посіви: гречка з просу, льон з нутом, горох з ріпаком. Чи може якісь другі варіанти для новотілу? Добре, ти зашвидко проходиш мені. Ну, давай почнемо з Олексія Язикова, який займається органічним новотілом. Так, це я знаю. Так. This is a farmer from Zhytomyr, which is directly west from Kyiv. He's an organic farmer, and he has the following question. То тепер дай мені культури, так, щоб я могла... Його цікавлять бінарні посіви. Такі: так. Гречка з просом, ага. льон з нутом, Нут горох з ріпаком. Чи може є якісь другі варіанти? Okay, so he would like to know whether the following pairings would work. So buckwheat with millet, peas, горох бущим, Горох з ріпаком. peas with canola, nut bущим, Нут з льоном. and chickpeas with flax. What do you think of those pairings? I assume you're talking about growing them as a polyculture crop where you're harvesting it all together? То Кіт хоче уточнити. Це значить, що він би вирощував, скажімо, гречку з просо в той самий час на тому самому полі і збирав разом. Yeah, that's correct. Okay. Peas and canola tend to work really well together. They have similar growing seasons. Peas and canola. То горох і ріпак добре працюють разом. And they're easy to separate because you have a large round seed and a little round seed. So you can І їх дуже легко розділити, тому що горох і ріпак відрізняються в своїх розмірах, то їх буде легко розділити.
Chickpeas and flax work really well together also. І нут, і льон добре працюють разом також. Again, you can separate the seeds relatively easily. Тому що і нут, і льон можна легко розділити. And chickpeas tend to have a lot of disease issues. Нут має багато хворіб, захворювання. And it seems when they're grown in conjunction with the flax, there's less disease pressure on the chickpeas. І здається, що як нут вирощується з льоном, менш є захворювання того нуту, коли він спарований з льоном. Because you not only have more diversity, but you're also spreading your chickpea plants out. Тому що не тільки перевага, що ти маєш диверсифікацію, а рослини нут є більш віддалені одна від другої. And was the first one, was it buckwheat and oats? No, buckwheat and millet. Buckwheat and millet, okay. Yes, buckwheat and millet should work very well together. They're both short season crops. І гречка, і просто також відносно повинні добре спрацювати. Вони обидвоє є культури короткого сезону. And they're both going to do well in the heat. І вони добре переживають жару. And again, it's a large seed and a small seed, so you can separate them. І там є велике насіння, мале насіння, то їх можна розділити. He wanted to know if you have any other combos that you would recommend. Cereal rye or triticale along with hairy vetch. Він би також порадив жито, тритикалі і віку. That we've got guys doing that, and oats and peas together. І овес, і горох також разом можна спарувати. Віталій Лобченко, підкажіть, будь ласка, коли краще зупиняти вегетацію зимуючих покривних культур з вашого досвіду? Коли краще зупиняти Вегетацію зимуючих покривних культур з досвіду Кіта. Окей. Коли найкраще зупинити вегетацію. Ну, от весною мається на увазі. Ага, весною. Ті, що перезимували? Так. Ага. So the cover crops that overwintered, which is the optimal, when is the optimal time to stop the growth? For the winter crops that overwintered. Yeah, so to stop the growth the next spring? Yes. Yeah. It depends on how much moisture you get. Багато буде залежати від кількох вологості буде в ґрунті. We have customers further east where they get a lot more rainfall. Наші клієнти на сході від нас мають значно більше опадів порівняно з нами. And they will let the cover crop grow a long time and actually plant the next crop right into it. Ті, що мають більше дощу опадів, вони дозволяють, щоб та покривна культура довше росла, і тоді вони прямо посіють ту культуру, що вони будуть сіяти на ринок, якраз в ту культуру. Because they want the cover crop to keep the soil dry so they can plant their corn or soybeans. Бо вони хочуть, щоб та покривна культура дійсно мала ціль висушувати ґрунт, щоб вони могли в полі посіяти кукурудзу чи сою. But in drier areas, you have to terminate sooner. Але як у вас немає досить опадів, то треба, власне, знищити культуру раніше. And that's just going to depend on how dry your spring is. Що буде залежати, яка суха ваша весняна пора є. And when it's really dry, you'll have to terminate sooner. Якщо є дійсно посухливо,
вам треба знищити культуру, покривну культуру раніше, in order to conserve the moisture for the next crop. щоб ви зберегли вологість для наступної культури. So like anything else, it boils down to really being a good manager and managing that timing. То так як що відношення до сільського господарства, треба бути добрим менеджером і правильно визначити вчасність, коли ви ту культуру будете знищувати, покривну культуру. And that's probably going to vary. It's going to be different from year to year. І це буде відрізнятися рік на рік. Зрозуміло. Валерій Дубровін, якщо вирощувати жито як покривну культуру, чи є ризик негативного впливу через алелопатію на наступні культури? If you grow rye as a cover crop, do you have allopathic concerns about the next crop that you'll be growing? The allopathic effects tend to affect very small seeded plants the most. Алелопатія жита впливає найбільше на ті культури, котрих є маленьке насіння. So it's really good at helping suppress the weeds. Тому жито є дуже ефективне, щоб пригнічувати насіння бур'янів. But larger seeded plants like corn and soybeans, they don't seem to be affected by the allelopathy. Але такі культури, як кукурудза і соя, де є більше насіння, не виглядає нам, що алелопатія жито впливає на них. Now, what can happen with corn is that the cereal rye can have all of the nitrogen tied up. Що може статися, що то жито, якщо воно є покривна культура, вона може зв'язати що й азот перед посівом кукурудзи. And so your corn will look yellowish and sick, and you might think it's allelopathy, but it's really just a nitrogen tie-up. То може та кукурудзу, що ви посієте після покривної культури жита, вона може виглядати хора, жовта, і ви можете будете думати, що алелопатія, але це дійсно є недостатність азоту. So in that one picture where we had the corn growing in the cereal rye cover crop, То там ми показували фото, де кукурудза росла якраз в житі. we would want to put all of our nitrogen on after the corn is planted and none of it before. То тут перевага є вносити всій азот після того, що кукурудза вже посіяна, а не перед тим, що вона посіяна. Because I don't want the cereal rye to take up that nitrogen. It needs to be left for the corn. Бо ти не хочеш, щоб жито втягнуло в себе той азот. Ти хочеш, щоб кукурудза користувалася тим азотом. Кіт, як в тебе сили ще є для питань? Що? Питаю, чи у Кіта є ще сили відповідати? Питання ще є. Mikhailo wants to know whether you have time and strength to continue answering questions. I can go until 1:30. Він тільки має можливість до 12:30. Another 30 minutes. Another 30 minutes. 30 хвилин він ще може. Так, бистренько. Тут уже небагато питань. Okay, there's just a few more that he would like for you to answer. Ігор Шайнуга, Львівська область, який запитував про те, що чи не погано на якихось ділянках ростуть рослини, пише, що аналізи ґрунту він робить, все дивиться, але у нього глиністі ґрунти, які запливають. І тому у нього було це питання, чи не треба розпушувати і так далі. Може, можна якісь порадити йому покривні культури, які змогли би глиністі ґрунти розпушити, розуплотнити?
Uh-huh. This is the same farmer from you that was, asking you about, doing some of the tillage to the soil. He does analysis of the lab, which is one of the things you recommended. But what he feels that he has is really high content of clay in his soils. So are there cover crops that would be recommended to try to reduce compaction in high clay soils? Again, it kind of depends on the time of the year when you're planting and what the rest of the crop rotation looks like. Ну, тут відповідь буде залежна від котрого часу року плануєш посіяти покривні культури і які інші культури є в сівозміні, то відповідь може бути залежна від цього. But typically the things with the deepest root systems will work the best. Але що спрацює найкраще, є ті покривні культури, котрі мають корінневу систему, що заглиблюється найбільш глибоко. And one of the things that has shown really good success has been annual ryegrass. І одна покривна культура, котра показує успіх, є райграс, котра є однорічна. Because the root exudates coming out of the root system can actually chemically alter some of the clay structures. Тому що є в корінній системі райграс є вихід хімічний, що може дійсно вплинути на розчілення тих глинових ґрунтів. And that can help that root system penetrate down into the clay even deeper. І це дозволяє, щоб та коренева система однорічного райграс заглиблювалася навіть ще глибше. Микола Косолап питає, як у колеги, мабуть, які дисципліни Кіт читає в університеті? Professor Mikola Kosolab would like to know the topic of the courses that you provide to students at the University of Nebraska. Specifically around cover crops? Yes. Probably not very many yet. I know that the university had one class that they did in conjunction with like 8 other schools where it was mostly talking about cover crops. Mm-hmm. But that, I think last year was the first year they did that. And hopefully they do it again. But it's just recently that they're doing very much with it at all. And I think last year was the first year they did a class just on cover crops. Before that, it was just integrated into some of the agronomy classes. Ну, дотепер ці курси були інтегровані в агрономічні курси в університеті Небраска. А тепер того року вони планують перший раз мати курс, що тільки буде зосереджуватися на покривних культурах. Слідуюче питання з півдня України. Це від каналу «Філософія фермера». Це Катя Носач. І вона питає, чи практикують у них посів ріпаку з покривними культурами. Взиму покривні культури, я зрозумів, вимерзають, а ріпак один остається як основна культура. Ага, то питання є, чи практикують. Чи є така практика посіву ріпаку з покривними, одночасно з покривними культурами, а взиму остається тільки один ріпак. Is there practice of growing a canola with cover crops to where the only crop that really overwinters then is canola? I don't know. I'm not aware of a lot of people doing that. Most of the winter canola is south of us. Більше ж озимого ріпака вирощують на півдні від нас, і я не такий свідомий про їх практику.
and most of the spring canola is north of us, and we don't really grow very much right here. Ми ріпаку тут не вирощуємо в нашому регіоні, а більше ярого ріпака на північ від нас, а озимий ріпак на півдні від нас. But I would think that you could plant something like spring lentils, perhaps. Я with би their- догадувався, що можна яру чечевицю може посіяти. with the winter canola, and then the lentils would freeze out during the winter and give you just canola left. That's just a guess. Я тільки догадуюся, бо я дійсно не маю досвіду з тим. Я догадуюся, що може посіяти яру чечевицю з озимим ріпаком, і тоді та чечевиця би вимерзла, а озимий ріпак би ріс. Ясно. Ну, до Кіта питання. Кіт, ви є фермером і одночасно підприємцем, який займається покривними культурами, так? So, Keith, you are both a farmer and you also have your cover crop seed business. Is Correct. that correct? От дуже цікаве питання у Сергія Скоробагатько. Як і до фермера, і як до підприємця воно може бути. So there is a farmer that would like to ask you the question both in your role as a farmer and as a cover crop seed businessman. Які культури в якості покривних культур ви використовуєте ті, що вирощуєте у себе на полях? Чи доцільно якусь частину закуповувати? Або, можливо, доцільно закуповувати готові суміші? Добре, щоб я правильно зрозуміла. Які покривні культури вони самі використовують, які самі вирощують у себе на полях? Mhm. Це So, перше. which of the crops that you use, the cover crops do you use on your own farm? Чи доцільно якусь частину закуповувати? Або, можливо, доцільно нічого не вирощувати, а доцільно закуповувати готові суміші? And do you think it's worthwhile to grow your own cover crop seed, or is it more worthwhile just to buy ready cocktail mixes of cover crops? Yeah. Probably the biggest thing that we use is the cereal rye and the hairy vetch, because a lot of our rotation is still corn and soybeans, and so those are the things that will overwinter for us. Найбільше, що ми на своєму господарстві користуємося як покривні культури, це є жито і віка, тому що наші головні культури є кукурудза і соя, і, власне, це жито і віка перезимовують у нас. And when we grow something that is harvested in the summer, like when we're growing oats or rye, А якщо ми вирощуємо культури, так як овес або жито, котрі ми будемо збирати літом, we a lot of times will double crop another crop, so like buckwheat or sunflowers that we can still harvest. ми тоді ще маємо час посіяти соняшник або гречку, що ми ще можемо другий раз мати зібрання культури. And sometimes we will mix other things in there as well to give more diversity, but still harvest the crop. Ми часом також посіємо ще додаткові культури, щоб ми мали диверсифікацію, але щоб також мали можливість зібрати урожай. And as far as the question of should you grow your own or should you buy it, my advice there is grow the things that are relatively easy and you use in large quantities. Відносно до питання, чи самому вирощувати насіння на покривні культури, чи купувати, я би вирощував це, що є відносно легко вирощувати, і то насіння, котрим ви будете користуватися в великих об'ємах. So a lot of that would be the cereals, you know, the rye, the oats, the barley, things like that.
Ну, такі культури, як жито, як ячмінь, як овес. And then buy the things that are difficult to grow and you use in small quantities. А тоді купуй то, що є більш трудно вирощувати, і то насіння, що ти вживаєш в невеликих об'ємах. Examples of this would be radishes and turnips and clovers, phacelia. We'll leave phacelia to experts like Victor. Ну, такі культури, так як фацелія, то ми вже залишаємо до експертів, так як Віктор в харківському насінню, а тоді турнеп, редька, такі культури може краще закуповувати. Ну, Кіт, і заключне питання. І будемо We have a final question we'd like to ask. від Агросоюзу. This is from Агросоюз. Є багато людей думають, що покривні культури забирають живлення на себе, і основній культурі не хватить. So many people believe that if you grow a cover crop, the nutrients in the soil will be removed, and then there will not be adequate nutrition for the cash crop. What's your take on that? Well, the nutrients are only going to be removed if you're removing the cover crop. So if you're putting it in a hay bale or chopping it for silage and hauling it away, then that can be very true. Ну, якщо ви хвилюєтеся про втрату поживних речовин, ви тільки втратите поживні речовини, коли ви вирощуєте покривні культури. Якщо ви забираєте ту покривну культуру з поля, скажімо, на сіно, але як ви його залишаєте на полі, то ви не тратите ті поживні речовини. But if it's a true cover crop that's allowed to decompose back into the soil, then those nutrients are going to stay there. Якщо ви дозволяєте, щоб та покривна культура пройшла декомпозицію, розщеплялася в ґрунті, тоді ті поживні речовини повертаються в той ґрунт. But they're not always available right away. So again, you have to manage the timing and the types of cover crops so that the nutrients are available when they're needed. Але ті поживні речовини не будуть доступні відразу, тому тобі треба управляти і вчасно сіяти покривні культури, щоб був доступ до тих поживних речовин, коли культура буде потребувати тих поживних речовин. And if you're grazing the cover crops, 80% of the nutrients that go in a cow are coming back out the other end of a cow, so they stay in the field. А якщо ти ще випасаєш худобу на тих полях, де є покривні культури, 80% тих поживних речовин повертаються в той ґрунт при випасі тої худоби на тих полях. But it's important that you have really well managed grazing so that the nutrients are evenly distributed and not all over by the water tank. І це дуже важливо, що якщо ти випасаєш худобу, що та випас є дуже добре управляєш тим випасом, щоб не було тільки ті поживні речовини поверталися там, де корова п'є воду, а що вони були розподілені по цілому полі. Дуже дякую, дуже дякую. Thank you very much. Ти видержав такий марафон. Yeah, you lasted through a marathon. Well, Neela, you work twice as hard because you had to say everything twice. So cheers to you. Каже, а він дякує мені, бо я мусила все два рази говорити. Так, дуже дякую Нілі, дуже дякую Віктору за допомогу цього ефіру. Друзі, я бачу, тут ще питання є, але вже пишіть їх в коментарях до цього відео. Через неділю, в слідуючий понеділок, у нас теж буде дуже цікавий гість в прямому ефірі Аграрного фронту. Це відомий фахівець. Якраз буде тема у нас знову, ми продовжимо тему покривних культур.
Стів Гроф, який відповість на всі питання. У нього може бути більше часу, бо ми присвячуємо цей прямий ефір якраз відповіді на всі питання, які, може, не встигли тут задати, чи щось є, якісь у вас питання, які незрозумілі, які важливі іменно, чи якісь проблемні питання по вирощенню покривних культур. Прошу писати в коментарях до цього прямого ефіру, ми його збережемо на каналі. І ще раз дякую всіх, хто прийняв участь в цьому прямому ефірі, і до нових зустрічей. Дякуємо. Bye-bye.